Тепер можна і до тривожної статистики. Далі блок інформації про коронавірус. За минулі вихідні на Дніпропетровщині виявили 113 нових випадків захворювання на COVID-19. Хворобу підтвердили у 61 мешканця Дніпра, 25 Кривого Рогу, 6 Новомосковська та по 5 у Павлограді та Дніпровському районі. Діагноз коронавірусна інфекція підтвердився також у двох пацієнтів з Кам'янського та Магдалинівського району. У Покрові, Синельниківському та Царичанському районах по одному хворому. Нині у регіоні захворіли 2349 людей, з них 1199 одужали, 47 померли. Дані на вечір понеділка, інформація може мінятися щогодини. За останній тиждень ми побачили стрімке зростання захворюваності на ковід у Дніпрі, в Кривому Розі особливо. Тобто там, де більша щільність людей, там більше виникає загроз захворюваності, тому що більше контактів, більше людей їздить у громадському транспорті. І, на жаль, ми бачимо, що без масок і без антисептиків це відбувається. Тому я ухвалив рішення разом з регіональною комісією ТЕБ-ТНС, згідно з постановою КМУ, Кабінету міністрів України, що до 31 жовтня ми подовжуємо карантин. В Україні за минулу добу захворіли на коронавірус 2141 людина, з них 112 дітей та 72 медичні працівники. Госпіталізували 309 людей, 30 пацієнтів померли. 380 одужали. Найбільше випадків на COVID-19 зафіксували у Києві, Одеській, Харківській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській і Тернопільській областях. За весь час пандемії в Україні захворіло 121 215 людей. З них 7973 дитини, а також 11 261 медичний працівник. Загалом одужало 57 114 пацієнтів, а летальних випадків – 2557.